Всім привіт! Сьогодні ми будемо створювати титри для соціальних мереж. Створюємо нову композицію, називаємо її «Main». Розмір 1920 на 1080, 30 кадрів в секунду, тривалість 7 секунд. Створюємо ще одну композицію, називаємо її «Logo». Розмір 300 на 300 пікселей. Перетягуємо у цю композицію іконку соціальної мережі у форматі PNG. У мене розмір логотипу Instagram 300 на 300 пікселей. Якщо у вас інший, ви можете підкоригувати за допомогою Scale, нажимаючи S. Закриваємо композицію, переходимо у Main і перетягуємо сюди композицію лого. Нажимаємо S і зменшуємо наш логотип, наприклад, на 50%. Відкриваємо Position і рухаємо вліво. Обираємо інструмент для написання тексту і вводимо назву вашого аккаунту. У мене шрифт Montserrat Extra Bold розмір 85. Обов'язково після введення тексту обираємо Selection Tool. Розміщуємо Anchor Point по центру тексту, нажимаючи Ctrl-Alt-Home і Ctrl-Home. Нажимаємо F2, щоб не був виділений жоден шар. Обираємо Rectangle Tool, зажимаємо лівою клавішею миші і обираємо прямокутник зі скругленими краями. І починаємо малювати над нашим текстом так, щоб він повністю його перекрив. Нажимаємо V, ще раз виділяємо шейповий шар, Ctrl-Alt-Home та Ctrl-Home. Розкриваємо Rectangle, Rectangle Pass. І знімаємо позначку пропорційної зміни прямокутника. Переміщуємо текст вище шейпового шару. І зараз будемо коригувати довжину в залежності від довжини вашого напису. Текст можемо поки що відключити. Переміщуємо логотип праворуч. Нам потрібно висоту та заокруглення прямокутника підкоригувати під висоту нашої іконки Instagram. Параметр roundness коригуємо до потрібного. Зменшуємо нашу композицію, нажимаючи Fit. Розміщуємо логотип поблизу із нашим надписом, залишаючи певний простір. Вирівнюємо всі шари по центру композиції. Для цього вмикаємо grid і ще одну сітку можна. При переміщенні зажимаємо Shift. Відключаємо сітку. Обираємо шейповий шар та додаємо ефект Gradient Ramp. Змінюємо налаштування на Radial Ramp. Колір обираємо за допомогою інструменту, обираючи будь-який на логотипі. При виділеному ефекті ми бачимо дві позначки, опускаємо її нижче, до лівого верхнього кута прямокутника і до правого нижнього, створюючи градієнт. Колір можемо підкоригувати.
Ми бачимо, що кольори шейпового шару не такі яскраві, як кольори логотипу. Ми це можемо підкоригувати за допомогою кривих. Додаємо на шейповий шар. Копіюємо Shape Layer через Ctrl-D, нажимаємо Enter і перейменовуємо на Mask. Обираємо шейповий шар та текстовий, правою клавішею обираємо Precompose і називаємо текст. Виділяємо дві галочки. Поки що можемо його відключити. У нашій масті видаляємо обидва ефекти. Колір не має значення, тому що його видно все одно не буде. Розкриваємо ректангл і збільшуємо довжину, так як наша маска буде починатися від самого логотипа і закінчуватись так, щоб наш текст теж помістився. Виділяємо маску, нажимаємо Y на клавіатурі і переміщуємо Anchor Point вліво, збільшуємо трішки. Наближаємо до цієї вершини, зажимаємо Ctrl для того, щоб примагнітити. Нажимаємо V, обираючи Selection Tool. Розміщуємо маску поруч із контуром логотипу. Переходимо на першу секунду. Логотип через Ctrl-Shift-D розрізаємо на 2. Виділяємо маску, беремо за ласо і тягнемо до лого 2. Переходимо на другу секунду. У логотипу 2 нажимаємо P, ставимо ключ, нажимаючи на секундомір. Переходимо на першу секунду і ставимо 960. Таким чином ми бачимо, що маска рухається за логотипом. Виділяємо ключі, нажимаємо F9, переходимо в графіки, виділяємо, рухаємо вліво. Переходимо на першу секунду, виділяємо лого, нажимаємо S і R через Shift для того, щоб обидва параметри з'явилися одночасно. Нажимаємо два ключі. Переходимо на нульовий кадр. Rotation ставимо мінус 1. Scale ставимо 0. Через Shift нажимаємо P. І виставляємо 960. Виділяємо ключі. Нажимаємо F9. Переходимо в графіки. Виділяємо, рухаємо вліво. Переходимо на першу секунду, виділяємо маску, нажимаємо Alt, ліва квадратна дужка, обрізаємо. Шар буде з'являтися тільки з першої секунди. Переходимо на другу секунду, вмикаємо наш текст і ставимо його поки що вище. Нажимаємо P, ставимо ключ, переходимо на першу секунду. І рухаємо текст максимально вліво. Виділяємо ключі, нажимаємо F9. Опускаємо текст нижче маски, нажимаємо Toggle Switches або F4 на клавіатурі і Track Mat, обираємо Alpha Mat Mask. Тобто наш текст буде видно тільки в межах цієї маски. Нажимаємо F4 і ставимо позначку Blur, там де текст, лого 2, лого. Переходимо на 3 секунду та 15 кадрів. Нажимаємо N та Ctrl-Shift-X. Згортаємо всі шари,
Виділяємо, права клавіша миші, Precompose. Називаємо Instagram. Нажимаємо правою клавішею, обираємо Time, Enable Time Remapping. Нажимаємо у будь-якому пустому місці композиції і Ctrl-K. Розмір композиції змінюємо на 7. Зменшуємо масштаб. Нажимаємо End. Виділяємо композицію, нажимаємо Alt права квадратна дужка. Дана функція завжди додає один зайвий кадр. Нажимаємо End, ставимо ключ і нажимаємо 0. Наші титри для соціальних мереж готові. Ви можете покроково їх повторити або звернутися по допомогу за контактами, що вказані в описі до цього відео. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а в коментарях пишіть, які теми хотіли б розглянути у наступних відео. Дякую за увагу!